Вітання усім телеглядачам телеканалу телеканалом в ефірі програма Громадський Контроль. І сьогодні у нас в гостях Юрій Мерсенишин, начальник управління патрульної поліції в Закарпатській області. Мої вітання та вас цього року. Патрульна поліція Закарпаття святкує свій перший невеличкий ювілей, 5 років. Чим би ви могли пишатися, які найбільше досягнені, можливо, за цей час? Так дійсно, нещодавно саме 29 листопада, ми від, відзначили так. В такому дуже вузькому кругу, бо у зв'язку з карантинними певними обмеженнями, свою першу п'яту річницю з дня запуску на теренах Закарпаття, одним із значних досягнень, або, скажімо так, на тому, що хотілося би наголосити або відмітити, це, звісно, є що розширення, по-перше, це розширення території обслуговування, бо якщо ми пам'ятаємо, недалекий 2015 рік. Ми обслуговували лише, патрулювали це в Ужгороді, Мукачеві і невеличкий відрізок траси між цими двома містами. На сьогоднішній день територія значно збільшилася і відповідно збільшилося навантаження на кожного патрульного. На сьогоднішній день ми обслуговуємо три міста: це Ужгород, Мукачево-Чоп. Також в межах області всю автомобільну дорогу М06 Київ чоп в межах області, і від міста Мукачева до КПП Лужанки. Відрізок дороги, і від міста Мукачева до міста Хуст. Ось ця територія обслуговування. Також е одним із таким новелей новоствореного підрозділу патрульної поліції є введення е або створення окремої е е роти тактичного оперативного реагування. Це посилені патрулі, е основними завданнями, яких є реагування в першу чергу на е кримінальні правопорушення. Будь-які, а також забезпечує масових заходів, тобто це окрема рота, яка створена, щоб вивільнити дещо, заакцентувати роботу основного патруля, який щоденно виходить на зміну, реагує, реагує на лінію 102, для того, щоб їх не задіювати десь у вихідні дні а, і на різні масові заходи. Тобто була створена ця рота спеціального призначення. Наскільки змінився склад? Стало більше людей, наскільки? От досить цікаве питання дійсно, бо ми сиділи перед річницю, аналізували, підводили певні пісунки, статистичну інформацію, і е, дуже така цікава цифра: 108. 108 патрульних, які залишилися з першого дня, які приймали присягу в центрі міста в обласному центрі, в місті Уроді е, в 2015 році. От по сьогоднішній день залишилося. На жаль, можливо, так можна сказати, 108, лише 108 патрульних, які прийняли присягу і служать і мають п'ятирічний стаж. І досить цікаво таке за ініціативи керівництва. От на кожному патрульному для того, щоб десь відзначити, виділити на комерції з лівої сторони біля жетону вручається ось такий символічний нагрудний знак за те, що вже служать, віддано служать в патрульній поліції. Mm -hmm. Скільки людей залишилося власне з попереднього підрозділу, перейшли точніше в патрульну поліцію, вже оновлено. І ну, наскільки важко було навчити тих людей, які прийшли вперше? Ну, навчання дуже складне. Ви знаєте, що пам'ятаємо, що коли запускалася взагалі реформа національної поліції, а в першу чергу це патрульна поліція, яка вперше ми вийшла на патрулювання вулиць, було двомісячне навчання. Двохмісячні навчання, які, ви, звичайно, недостатньо. На сьогоднішній день цей курс підготовки новопідібраного кандидата на службу в патрульну поліцію, складає вже 6, 6 місяців. Ось, створилися, де, створилися спеціальні академії патрульної поліції, які безпосередньо направлені на навчання, практичне навчання спрямоване те, що безпосередньо, коли Кандидат виходить на службу і зустрічається з тими проблематикою безпосередньо вже практичної служби. І найголовніше в цьому процесі, що навчання проводять в цих академіях безпосередньо ті патрульні, які буквально ще вчора патрулювали на вулицях, знають всі деталі, нюанси, скажімо так, вуличного несення служби. А завтра чи сьогодні, вже вони безпосередньо передають цей досвід. Тому е, можна сміло сказати, що якість підготовки на сьогоднішній день стала набагато краще і якісніше. Тобто, патрульний приходить набагато більш професійніше е, підготовлений до тих умов, в яких приходиться йому нести службу. Чи потрібні вам зараз нові працівники? Однозначно, ну, немає такого. Патрульна поліція це такий навіть, невеличкий е, взагалі, ідея е, набору до лав національної поліції загалом. Ідеальна модель така е, вимальовується, що будь-який громадянин, який хоче служити на, е, та захищати громадян, він має попасти спочатку, пройти в патрульну поліцію, тобто 2-3 роки послужити. Потоптати, як то кажуть, землю, походити вулицю, вивчити контингент, який там працює, набути такого е практичного досвіду. І після цього вже, звичайно, виходячи з тих нюансів, які він бачить по службі, зу зу зустрічається, визначитися своєю перспективою, куди він хоче йти, чи вдалі йому більше е подобається до вподоби, наприклад, слідчий підрозділ, чи, наприклад, там, оперативна робота, чи, можливо, там борьба є е підрозділ кіберполіції, наприклад. чи... Е Підрозділ з боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів і так далі далі далі. Тобто це така невелика е, платформа, то якби старт для подальшого визначення е, напрямку. А якщо немає напрямку, можливо комусь і полюбиться точніше патрульна поліція, він буде їй служити, а не покидати ці лави наші. Піти до патрульної поліції може кожна людина. Тобто, чи все ж таки є якісь характеристики, обмеження, вікові, вагові, зріст, стать? Тобто є якісь обмеження? Ну, звичайно, одним із основним, що має бути, це мотивація і бажання працювати або служити на ну, для українців, для наших громадян. Ну і є такі практичні обмеження. Це звичайно, що вік від 18 на сьогоднішній день складає до 40 років. Ось ця така категорія. Хто має право подати заявку на вступ до лав патрульної поліції. Другий момент, звичайно, що не має бути якихось медичних противопоказань, тобто має бути здорова, сильна, фізично підтягнутий як хлопчик, так і дівчинка. Тобто, в нас немає обмежень. Гендерна ліність, до речі, хочу відмітити, враховуючи ми зачепили цю тему. У нас одна із найбільше Серед всіх управління патрульної поліції працює дівчат. На день запуску в нас е, працювали ну, на той час, в 2015 році, 33% було дівчат. От на сьогоднішній день в принципі та тенденція е, спостерігається і це досить досить приємно. І я готовий посперечатися зі всіма, хто каже, що дівчатам або жінкам в, в поліції з не місце. Це неправда. В багатьох моментах вже з досвіду е, дівчата навпаки десь роблять е, деескалацію конфлікту, ну то тобто вихід ситуації десь більше, особливо там. Жінки постраждалі на якихось викликах, які стають жертвами будь-яких там кримінальних там правопорушень, вони десь швидше знаходять порозуміння і відкриваються все-таки поліцейській жінці чи, чи дівчині. Ось даже чоловіки, бачучи перед собою, там не завжди ну скажем так дуже. Сильну або е, статуру а зазвичай це тендітні і красиві дівчата. Вони дещо вже впадає градус напруги, і вже навіть якщо були якісь е, непорозуміння або е, претензії, там неадекватна поведінка, то дівчата от в таких моментах дуже таку важливу роль відіграють, дещо знижується градус напруги. Є такі дівчата, які з моменту створення вашої служби от, працюють досить. І все ж таки вони так тимчасово, можливо, рік-два одружуються, народжують. З, звичайно, у нас є е, навіть такі дівчата, які вже двічі побували в декреті і знову вийшли. От, буквально остання, е, остання дівчинка, яка вже лишила. Ну, Забажала вийти на службу 9 місяців має хлопчика, але залишила його няню там, десь, з родичами, з сім'єю, з близькими, які там доглядають, і захотіла вийти на службу. Ну, це вже вдруге, це дуже-дуже приємно. І таких дуже-дуже багато, які е служать, уходять в декрети, одружуються, е повертаються знову на службу. І це дуже приємно, що вони не, не покидають лави, а навпаки, прагнуть далі розвиватися і служити. Має значення якась фізична підготовка. Тобто потрібно все ж таки мати знову ж таки мова про зріст вагу? Ну, е особливих вимог до е зросту ваги немає. Є певний комплекс е спортивних е вимог, які при наборі мають пройти будь-який кандидат, який проходить, має бажання. Пройти до лав патрульної поліції, а також в процесі служби. Щороку, в процесі року, ми проходимо службову підготовку, в рамках якої там є і теоретична підготовка, і тактична підготовка, вогнева, і в тому числі і фізична. Звичайно, що патрульний в першу чергу він має бути фізично підготовлений. Тобто, ну який патрульний на вулиці, який він не вміє бігати, або ну, недостатньо швидкий. Також відповідно тактичні навики і від цього. Де в подальшому вже і вогнева підготовка, ну і так далі. Тобто, однозначно, ми завжди робимо акцент на тому патрульному, який щоденно виходить на вулицю. Ну і звичайно, що від цього залежить вже і довіра громадян до поліції. Якщо вони бачать струнково підтягнутого хлопчика чи дівчинку, е ну, такої е скажі, спортивної статури. тілобудови, то звичайно, що це більше викликає якоїсь поваги до будь-якого поліцейського. Час від часу відбувається ротація. Як це відбувається? Розкажіть. Ну, якби ротації в нас такої не відбувається, бо відбувається те, що е збільшується дещо штат, бо, наприклад, якщо порівняти знову ж таки повернутися до статистики, то на день запуску у нас е штат складав наш управління 303 посади. На сьогоднішній день він вже складає 335 посад. Тобто, збільшенням території обслуговування, збільшенням певних функцій. Ось і збільшиться відповідно штат. І відбувається, ну я б не сказав, що це ротація, просто е збільшується дещо в деякій мірі апарат управління патрульної поліції, який забезпечує безперебійну роботу лінії е будь-якого патрульного. І відповідно патрульники опрацювали на лінії. Виявляють там бажання, по-перше, мають певні здібності е, працювати в тому чи іншому відділі, чи від адміністративної практики, е, чи в відділу безпеки дорожнього руху, ну, чи в будь-якому іншому. Вони проходять також, скажімо так, наш внутрішній міні-конкурс, і вже тоді йдуть на іншу посаду, виконують вже, скажімо таку, більш апаратну, більш офісну, офісну роботу. Ну, трішки ми поговорили про працівників, давайте перейдемо до статистики. За ці п'ять років чи змінилася, зменшилася, можливо, кількість порушень, чи все ж таки збільшилася кількість порушень? Якісь, якісь статистичні дані, якщо ви можете навести. Так, звісно, ми десь також вже ну якось треба оцінити нашу діяльність або щось з чимось порівнювати. Ми, в принципі, це постійно займаємося. і Якраз от до п'ятої річниці ми дещо порівняли перший рік запуску, коли ми працювали, вийшли на вулиці, і останній 20-й рік. Якщо, наприклад, звернутися до кількості викликів, то за перший рік служби таких викликів складало майже 46 тисяч, а саме 45 тисяч 770. Ну, досить, досить значна кількість викликів. То за 11 місяців поточного року таких викликів стало на 10 тисяч менше. Е, чим чому, це пов'язано? Чому так? З чим це пов'язано? Ну, тут багато можна говорити, багато можна висловлювати. Думокнув в першу чергу, що, на мою думку, що за перший рік, коли ми тільки вийшли, це була така велика ейфорія в, в усій країні, бо це щось було нове, ніхто не знав, як це буде. Була така дуже інформаційна кампанія запущена. І, чесно кажучи, в перший рік служби люди дзвонили ну просто банально за будь що будь-що немає гарячої води, дзвонять в поліцію. Е, якийсь там посторонній шум у вентиляційній шахті дзвонять в поліцію. Не знаю, там Когось облучають з космосу, там бувають такі виклики були чудернацькі, теж дзвонять в поліцію. Ну, В будь-які випадки, в першу чергу, дзвонили в поліцію. В подальшому службі дещо відшліфувався цей, цей напрямок, і люди вже більш свідомо знову почала діяти інформаційна компанія вже безпосередньо вже, кожного управління і департамента патрульної поліції загалом. Тобто роз'яснювана робота проведена, створені е відділи сектори е взаємодії з громадськістю, які дуже позитивно е вплинули на загальне інформування населення про діяльність, про обов'язки безпосередньо е патрульної поліції. І е у зв'язку із цим вже виклики дещо, е кількість викликів дещо зменшилася. Ну і відповідно е з аналізу крімгену е ситуації так далі, не знаю, хто були дуже часу закидує, що там. Збільшується, погіршиться. Ну, можу розвіяти цей міф, що вона не збільшується, не погірше, а навпаки, вона десь покращує. Звичайно, не такими темпами, як би ми десь хотіли би в ідеальному варіанті, але е, крок за кроком е, десь люди стають більш свідомі, відповідальніші, Ну і відповідно е, якісніше е, виконують свої обов'язки кожен поліцейський, бо той досвід, який вони мали на першому році служби, не порівняти, який вони мають на сьогоднішній день вже за 5 років. Які найпопулярніші правопорушення, якщо так можна висловитись найпопулярніші, найчастіше можливо зустрічаєтесь? З якими правопорушеннями? От якраз наступним блоком статистичних даних це питання, яке ви озвучили, я хотів би назвати декілька також цифр. Якщо за перший рік служби патрульної поліції Закарпатської області було складено 20 тисяч порушення загалом у сфері загалом задокументовано за рік. То лише за 11 місяців поточного року їх вже в два рази більше. Майже 20, ой, вибачаюсь, майже 41 тисяча адміністративних правопорушень було задокументовано. Найчастіше це звичайно, що якщо брати у сфері безпеки дорожнього руху, це керування на підпитку. Це найбільш розповсюджено. І якщо за перший рік було виявлено таких 950 водіїв, то на сьогоднішній день лише за 11 місяців вже 1150 водіїв. Тобто кількість збільшується і, відповідно, у нас є ще один місяць, який в середньому за місяць от, тобто е... буде збільшено ще? однозначно. Фактика. Якщо на сьогоднішній день 150, то ну ще плюс-мінус близько 90 водіїв можна сміло докидати до загальної статистики. Ми будемо на кінець року мати вже близько 1300 водіїв задокументованих е... за керування в нетверезому стані. Це досить-досить е... велика проблема на сьогоднішній день, навіть ті е... об'ємні штрафи. Трафні санкції, які передбачені за це правопорушення, ну не дають того ефекту. На жаль, який би би хотілося б очікувати. Ну, можливо, на вивцях. достатньо великі штрафи, як ви думаєте? Штрафи досить значні, 10 тисяч і позбавлення на рік. Я вважаю, що це ну, суттєво. Є інший момент, що дещо судові органи, наприклад, якщо порівнювати за 10 місяців, ми аналізували. Кількість закритих е, ну, за різних причин там за термінами, за відсутністю складу і так далі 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 складає близько 30 від загальної кількості суди закривають по іменно за керуванням тверезому стані. О, така от статистика. Об'єктивність. Е, ну ми не маємо, ну, ми не можемо оскаржувати або е, обговорювати ті рішення. Е, рішення суд приймає і ми маємо їх виконувати. Ну, така статистика. Плюс одним із основних, який суттєво впливає на стан безпеки дорожнього загалом і е, наражає кожного з нас, враховуючи, що ми є повсякденно учасниками дорожнього руху на небезпеку, це звичайно, що перевищення швидкості це одне з таких критичніших правопорушень, е, які існують загалом не тільки в Закарпатській області, а й загалом в нашій державі. Ми всі бачимо, їздимо і спостерігаємо, що дорожнє полотно покращується, ну, автомобільні дороги ремонтуються десь капітально, десь поточне. І от наглядний приклад, траса від Мукачева в сторону Хуста до Рахова аж 09. В минулому році її капітально відремонтували. І вже за цей рік, за один місяців, ми спостерігаємо близько 200-250% ріст аварійності. В першу чергу це ДТП спотерпілося. От, на жаль, така от статистика. Знаєте, нема дороги всім погано, є дорога, можливо ще й гірше стає, бо тому що вже тоді, коли є дорога, вже починають гинути люди. І люди нехтують, не цінять це ідеальне, можна сказати, так, дорожнє полотно, не дотримуються елементарних правил дорожнього руху, а саме це в першу чергу це швидкість режиму і правил обгону, і наражають себе або інших учасників дорожнього руху, на жаль. На небезпеку якраз в цьому контексті би озвучуючи, якщо дозволити декілька цифр, наприклад, ДТП з потерпілими за весь час трапилося майже 1300 ДТП з потерпілих, в яких півтора осіб на жаль були травмовані. Ну тут травмовані можливо хтось не щоб усвідомили правильно, це не тільки там банальні садини. Якісь там. там і є тяжкі наслідки, які після цих дорожньо-трансних пригоди, на жаль, люди залишаються і інвалідами. А також втратили ми от за цей період 130, 130 наших громадян. Це досить, досить значна, велика цифра. І це я е, озвучу цифру лише по території обслуговування патрульної поліції. Якщо брати в межах Закарпатської області, ну, то цифру можна на два, а то і в три рази е, озвучувати більшу яким чином все ж таки от, вимірювати швидкість на дорогах, що вдієте, що робити в цьому напрямку? Близько трьох років назад було в патрульній поліції. Ну, на сьогоднішній день тільки в патрульній поліції України є лазерні вимірювачі швидкості трюкам, які в кожному управлінні, є в тому числі і нашому, в нас на сьогоднішній день таких три прилади. І ми їх використовуємо досить активно. Ну, наскільки дозволяють нам погодні умови, в першу чергу. Ось і ми стараємося їх задіювати. Ну, щомісячно проводиться аналіз аварійності, визначаються е, аварійно-небезпечні або місця концентрації, або ділянки концентрації ДТП. І ми максимально намагаємося приблизити або, е, скажімо так, виставити в пріоритет усі місця і в них працювати е, безпосередньо із цими е, вимірюючими швидкості. І якщо аналізувати, то є, звичайно, що позитивний результат, однозначно. Але на перспективу, ну найбільш ефективнішим буде звичайно, що це не фізична присутність, бо поліцейський не може в кожному місці на кожному перехресті або на аварійно-небезпечній ділянці нести службу, бо е на жаль, немає стільки особового складу. Це треба в два, а то в три рази більше, щоб забезпечити повністю. щоб Кожне перехрестя поліцейським. Ось, але активно зараз впроваджується і в цьому році вже запустилася і досить ефективно працює і дає позитивний результат. Це система автоматичної фото відеофіксації порушень прав дорожнього руху. В першу чергу це швидкосного режиму. Київ, Київська область на сьогоднішній день використовується. І я знаю, що на наступний рік е, також практично всі області будуть підключені, будуть встановлені відповідно ці е, комплекси автоматичної фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху, в тому числі і наші області. До речі, за кордоном це досить розповсюджена практика, яка дає свої плоди, свої результати. Все ж таки, хто порушує частіше чоловіки чи жінки? Ну, ми не виділяємо такої якоїсь немає дискримінації між чоловіками і жінками. Жінки в більшості міді більш уважніше. Можливо, ми ну, кожен день їздимо як на громадському транспорті, так і на особистому транспорті. Да? І десь по е манері їзди або е кермування автомобілем можна вичислити чи то чоловік, чи то жінка. Наприклад, якщо е на перехресті, то відразу видно. Коли автомобіль е, помаленьку не спіше під'їжджає, ну це нерегульоване, наприклад, перехрестя, да? під'їжджає, подивиться уважно. Можливо, десь е, можна було б і швидше проїхати, але жінка надасть більше перевагу, щоб в неї був запас часу спокійно, не перешкоджаючи іншим учасникам дорожнього руху здійснити той чи інший маневр чи проїхати те чи інше перехрестя. Чоловіки вони більш е, різкіші такі. Більш чогось є частина, що чогось переживає або починає нервуватися, і в тому числі й на інших водіїв, десь сигналити і так далі. далі. Ну, Жінки однозначно десь більш уважніші. Чомусь статистика, логіка каже, що от, ніби жінки трішки такі гірші водії, чомусь так розповсюджу. Така думка. Ну, в навиках, можливо, десь і є таке, але ну, то теж не можна всіх під одну планку або 음, підводити. Можливо, десь є в певних навиках, бо дуже часто, наприклад, спостерігаєш. як Жінка, дівчина не може там заднім входом наприклад. це дуже-дуже складно. Ну, дійсно, тут треба, чим більше практика, чим більше ми маємо практичний водійський стаж, тим краще ми будемо вміти припаркуватися, відчувати цю дистанцію і інтервал між іншими автомобілями або якимись предметами, які навколо нас знаходяться на проїзній частині дорозі, там, наприклад, чи на, на, на парковці. Ось. Але це не заважає. Я не скажу, що це прям така ж заважає якось або суттєво впливає на безпеку дорожнього руху. Все ж таки, чи знову ж таки існує така е, статистика? У вас е, найчастіше винуватцями аварії стають досвідчені водії чи новачки? От, якщо брати це досить актуально, дійсно, на жаль, е, приходиться констатувати такий факт, що дійсно новачки. З роком стажу, десь, ну скажімо так, до двох водів, два-три роки. Ну там є можна повікові категорії взяти. Ми зараз десь так задумуємося, що окремо, бо, на жаль, не ведеться така статистика. Просто в загальному ми вже самі для себе зі своєю ініціативою десь виходимо і десь плюс-мінус аналізуємо і дивимося на водійський стаж. І як показує практика, це два роки від двох до п'яти от такий, скажімо так, водійський стаж. Водії які мають, вони найчастіше потрапляють в дорожньо транспортні пригоди, можливо, тому що водій десь починає вже відчувати себе професіоналом, але насправді навички ще настільки хороші. Ну, тут, знаєте, тут можна багато чинників визначити, які на це впливають. Це по перше, це підготовка безпосередньо в автошколі. Наскільки якісно, наскільки вона професійно була надана, наскільки був кваліфікований інструктор з водіння. От, і наскільки е, інші там викладачі надали ту теоретичну, заклали ту теоретичну основу теоретичної е, бази по знання загальної стану безпеки дорожнього руху і саме це право дорожнього руху. Бо, як показує практика, те, що ми отримуємо водії на, в автошколах, ну, в подальшому я сподіваюся, що хтось. Е, Звертається до правил дорожнього руху, додатково вивчає повторює. Тобто той досвід, який вони, ту теорію, яку вони вже здобули в автошколах, вони в подальшому вже використовують протягом всього свого водійського життя. Терпляються випадки намагання з боку порушника дати якийсь хабар правоохоронцям? Ну, не без того, однозначно. Е, ну я не скажу, що кожен день у нас дуже хороша тенденція, не тенденція, а е, Якби традиція започаткована керівництвом департаменту патрульної поліції щодо заохочення патрульних, які документують факти, провока... які документують факти, коли водії, ну бо будь-громадяни, громадяни намагаються дати хабаря поліцейському, тобто екіпаж, який задокументує такий випадок, тобто кожен із екіпажу отримує плюс тисячу гривень до. Задокументує патрульний 10 таких випадків, отримає 10 тисяч до зарплати. Тобто це йде такий е, ламають стереотип, які були вже роками закладені десь в колишній системі, в колишній міліції, наприклад, щоб стимулювати, відмовлятися і навпаки, для чого десь отримувати цей хабар? Скрито це наражає себе на безпеку, може понести відповідальність. Там, ну, багато чинників, які е, впливають, негативно впливають. Ну і плюс на імідж. Це основне. Коли можна цей факт задокументувати і отримати за це офіційно преміювання? Додаткове грошове забезпечення. Чи патрульній поліції от за ці п'ять років відновити довіру громадян, яка можливо була десь трошки втрачена в попередню службу, яка існувала до патрульної поліції? Ну, тут також можна поділити на декілька етапів. За п'ять років, звичайно, що за перший рік служби це довіра, там, якщо не помиляюсь, близько 70% була. було. На сьогоднішній день ну, у нас знизилось десь до 40, можливо, 38, ну за останню е, статистичні, десь спублікувалася в соцмережах, приблизно десь так. От, е, звичайно, що громадяни, які пішли в поліцію, ну, це ж їх не переселили з іншої планети якось. Це ж ті ж самі люди, які вчора були просто е, водіями, експедиторами, перукарями там, і так далі, далі, далі. А сьогодні вони. Пройшли відбор і оділи форму. Ну, Менталітет людей, скажімо так, залишився той же самий. Ну, і поступово з кожним роком він дещо змінюється, десь ламаються певні стереотипи, які були закладені в старій міліції. От. Але м -м, вже з того досвіду, який в мене є практично, це вже майже 18 е років, я працював в старій системі і так далі. Ну, скажу дуже позитивно, можна відмітити взагалі в першу чергу це роботу патрульної поліції. І навіть якщо коли порівнюють окремо ж, якщо подивитися статистичні дані, ви окремлюєте довіру до національної поліції загалом і до патрульної поліції. От як би не дивно це не звучало би, але до патрульної поліції є дещо відсоток вищий довіри громадян, чим загалом до всієї національної поліції України, хоча ми є безпосередньою частиною цього великого потужного колективу. Чому так? Ну, патрульний поліцейський це перша особа, перший, скажімо так, перший кордон, з яким громадяни зустрічаються на вулиці. Найчастіше ми є ця служба, яка ну, постійно знаходиться як на долоні. Будь-який виклик, будь-яка допомога завжди хто перший? Патрульний поліцейський. Можливо, і за цього, що люди мають певний досвід спілкування. Певні досить співпраці з патрульним, через це є певна така більша довіра до, до нашої служби, чим загалом до всієї поліції. Тобто ви намагаєтесь працювати максимально відкрито та прозоро? От е, досить таке да, питання. Ще би додав би, що на старті, коли ми тільки запускалися, ну, було дуже важко. Всі хотіли шукали, не думали, що це просто буде стара державна інспекція, яка переформатована, в переводі, форму, нову красиву. Інше не поміняється. Всі до нас активісти ходили на прийоми з камерами, там, запитами і так далі. далі. Так, будь ласка, заходьте, ми на прийом. Ну, є ж згідно законодавства прийомні дні, але в мене немає такої практики. Звичайно, що коли є прийомний день, згідно законодавства, ми знаходимося на місці, я, заступники і так далі, особи, які приймають однозначно. Але якщо будь-який громадянин прийшов в будь-який день поза графіком прийому, ми завжди їх приймаємо. І на сьогоднішній день от у нас було початково дуже багато таких соціальних проєктів, соціальних відкритих проєктів для того, щоб зблизити в рамках ком'юніті полісінг, зблизити громадськість з поліцією. І я вважаю, що ну, ми говоримо за наше управління, а нам це вдалося. Ми започаткували таку кава брейк з начальником управління. На перший раз в місяць ми її започаткували як в уроді, так в мукачі. Потім ми подивилися, що сижу я і з речником пієм каву, і нікого немає. Ну, кожен місяць це вже забагато. Е, шили раз в квартал. Ну, на сьогоднішній день ми поки що зв'язку з тими карантинними е, е, обмеженнями, дещо це, е, цей проект відійшов трошки в сторону. Бо не те, що не актуальний, ну, немає можливості практичних. практичних. Але е, до чого я вду, що втратилася, не втратилася, а ми настільки були відкриті, що немає чого приховати, що люди просто перестали приходити до нас. Ми вже самі кажемо, десь просимо десь там знайомих, просимо активістів, яких ми знаємо, приходьте до нас, поспілкуйтесь от в онлайні, зразу, не без попередніх заготовок, домовленості будь яких на будь-яку тему я готовий зі всіма завжди спілкуватися. І на сьогоднішній день дуже дуже приємно працювати. Що немає оцього, е, е, мені здається, що вдалося на дещо зламати цей стереотип, цей е, бар'єр між суспільством і патрульною поліцією, який десь існував до запуску ну до, до нашого запуску. Ну що ж залишається лише побажати вам в подальшому гарної роботи. Дякую за те, що були з нами. Дякую вам за ефір. Ну а нам, нашим телеглядачам, хочу побажати вдалого дня. Це була програма Громадський контроль. Побачимось на цьому ж каналі.